коли ми починали, ми прийняли рішення про те, що ми харчуватимемо людей до того моменту, поки це буде потрібно. Тобто, поки будуть особи, для яких це буде важливо, і вони не зможуть самі харчуватися, ми це робитимемо. І це якась така базова потреба в людей, яку досить легко задовільнити порівняно з усім іншим, і можна бути відповідно корисним. Тому що нам тут на місці, далеко від фронту, також складно через те, що ми можемо відчувати себе неефективними в глобальному плані війни. Там я, наприклад, знаю, що я не вмію стріляти, і, напевно, би ніколи не навчилася, але щось таке базове для інших людей я можу зробити. Зараз, звичайно, набагато легше. Коли ми починали, у нас було відчуття, що ми на нашій кухні просто не справимося з такою великою кількістю приготування їжі. Ми в перші дні купили великі 40-літрові каструлі, готували в них суп, там каші якісь, ще щось. І, звичайно, після того, як ми адаптувалися і легко готували для 150 осіб, зараз вже дуже просто. Але це щоденна робота. Кожен день ти мусиш, незалежно від того, як ти почуваєшся, яка в тебе є інша робота, на визначену годину має бути готовий обід і має бути готова вечеря, тому що прийдуть люди, які на неї будуть чекати. Сьогодні крем-суп з очевиці, булгур з куріним філе і салат овочевий.